СБУ затримало етнічне кримінальне угруповання. Два мікроавтобуси Служби безпеки переслідували злочинців, які тікали від правоохоронців на автомобілі Audi з молдавськими номерами. Гонитва закінчилася в районі Пересипу. СБУшники наздогнали автівку і знешкодили злочинців на Ярмарковій площі. Затримано 4 осіб, 3 чоловіків і 1 жінку. Відомо, що затриманню передувала перестрілка, в результаті якої поранено щонайменше 2 осіб. За попередніми даними, банда займалася шахрайством. Знайомилися в інтернеті з хлопцями від імені дівчат. Вже під час зустрічі увозили їх, погрожували і забирали все цінне.